Давайте покажемо, яка в нього голова. Ось така верхня частина голови. І покажемо, як посмішка нижню частину голови. Так? І з'єднаємо. Ось так, нескладно, правда? У лунтіка є вуха, і вух у нього два, але вони складаються з чотирьох частинок. Раз, два, три, чотири. Подивіться, щоб вони однакові були. І покажемо, куди вони будуть з'єднуватися. Давайте, ось так. Так, так і ось так. Ану, подивіться, чи однакові у вас вушка. Добре, зараз раз, два, три, чотири. Потягнули зверху вниз, і всіх усе вийшло, і ніхто не плаче. Ось. Тепер нам треба вушка поділити і показати, що вони мають форму таку. Так? Добре. Що ще в лунтіка є? В лунтіка є шия. Давайте покажемо, яка широка, яка товста. І з'єднуємо. Добре. Живіт у лунтіка є. Ось такий. І форма його тіла буде ось така. Добре. Ніжки в нього не довгі, тому ми намалюємо одну і ще одну. Потім півкруга і півкруга. Подивилися, щоб однакові були. Добре? І ділимо раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два, три. Нічого складного, правда? Давайте покажемо, куди вони кріпляться, наші ніжки, і як вони розширяються. Ось так. Далі. Нам би треба намалювати йому ручки. Давайте однакові намалюємо. Униз, униз. Можемо навіть поставити собі крапочку, де будуть закінчуватися. І так. Так. І треба нам показати його долоньки. Так. Ось так. Бачите? Нічого складного. І давайте іще пальчики йому. Один, два, три. Один, два, три. Все, школярі. Добре. Що у лунтіка є? В нього є крапочка така посередині. Да? Уверху, але посередині. Очі в нього такої ж величини, приблизно як крапочка, розташовані по бокам. Да? Бровки. Ось так. Подивилися, такі в нього добрі. Показали, які широкі, як вони звужуються. Ось так. Є у нього зінички. Один, два. Є, так? Три, чотири. І ще там буде малесенька така крапочка. Ніс. Який же в нього ніс? Так, щічки. Хоп, однакові зробили. Показали, де буде в нас ротик. Тут крапочка, а тут полосочка. І покажемо, наскільки буде широкий рот. Давайте нижню частинку зробили. І тепер можна робити верхню. І ось так, язичок буде. Носик у нього. Раз, два. Такі дві лінії. Ось так. І робимо так, як обернута кома. Добре. Що ще в нього є? В нього є тут якісь. Добре. І ще в нього на животі є
Велике коло. Посередині більша крапочка. Тут буде менша, менша. І в посередній кладемо такий, як долонька. Да? Зараз покажемо темні частини нашого лунтика. Ось так. І будемо розфарбовувати. Да? Так, почнемо.